наш Лейнер. Привет всем случайным гостям и подписчикам нашего канала. Подружка у нас появилась. Сегодня вторник, понедельник. Мы сегодня не пошли в садочек, але пошли на площадку. Ось, Єва, давай, може, чупика мамі? Держись тільки за цепочок, Єва. Держись. Там у нас подружка з'явилася. Як подружку назвати? Бо ми так сказали, як назвати, а Настя, ми не познайомились з Настю. Ой, ой. Опа. Ой, а там грязная Ева! Подивіться, які там. Сейчас подозрева мазлиза, и тебя там петлова. Хорошо, бо ты сейчас вимажешься. Сейчас тебя возьму, піду. Так, раз. Это капец. Давай, з'їжджай, а мама та тут злова, бо там воно, там прям вода. Немає? Ні, тут ногами сходили, дивіться, яка тут вона. Єва, тепер вставай. Вставай. Ой-ой-ой, вставай. Йо-моё. Дивіться, яка вона там. Там, фу. Бачиш? Вимазалася. Да, там чисто. Пішли туди, на карусельки ще. Біжи на карусельки. Ні, не хочеш? Ну там грязно, треба її витирати. Ні, їй туди не цікаво, їй треба сюди, на горку вилазити. Вилазь. Подружки. Ого, як быстро, да? Євангелія. Держись тільки. Ось це з щупиком, звісно, Єва. Мені це геть не подобається. Чула? Єва. А! Стій! Туди йди. Я тебе там піймаю. Давай, йди. Не хочеш? Ні, треба сюди злізти. Ну давай, злазь, іди. Іди до мами. Підожди. Давай ножку став. Тепер другу. Вниз. Давай. А то завтра садочок, а ти будеш грязна. Так, а тут попасть. Ух! Ще раз привіт. Вийшли ми на прогуляночку. Так хорошо сьогодні. Зранку, правда, був туман. Капець, який був туман. А зараз, під вечір, тишина. Так спокійно, так хорошо. Щось на шапки прищепилися. О, дівчата. Що? Ти хочеш туди на машину свою? Зараз ми на машину. Піднімемося на машину. Вилізли. Звісно, маленька. І ноги так можна повиламувати, стривати оттуда. Єва, ти куди рулюєш? До папки? Додому їдеш? Будемо їхати додому вже? Ні? В садик не пішли сьогодні. Я так хотіла спати. І Єва теж зателефонувала нашим вихователям, сказала, ми сьогодні не прийдемо.
переживали, думали, що ми заходили. Я кажу, ні, завтра ми прийдемо, а сьогодні ми трошки в місті побудемо з доцею. Да? То ми сьогодні ще й поспали. 12 лягли, в 3 проснулися. Все вже? Пасажири, да, кажи, пасажири? Ну, Чупик, зайшли, поки ми сюди йшли, треба було магазин зайти, пообіцяла, бо Чуп, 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 Чуп кричала. Чупика, каже мамка, де Чупик? Купили 3 Чупика. Ой, там на самоліті, да? На вертольоті, не буде на вертольоті тебе? Витяг вже той Чупик. Ні? Підем туди? Да? Ну, значить, пошли. Іди. Іди до мене. Подружка гукає, каже, да? Подружка гукає. Уай! Уай! Біжи. Да, хоч я на вертольоті пограти. Ой, що погуляли на сьогодні. Вечірня наша прогуляночка. Так хорошо. Вилазь! Ти ж сама можеш вилазити. Ні? Мама дозна тебе? Ну пішли до нашого вертольота. Давай, вилазь. Ну так ти сама вилазила, ти ж вмієш. Ні? Ну давай, вилазь, вилазь. Ну зараз відключаюсь. Що такі пірогі? Чупик, як завжди, догризає. Оказується, я дійшла до жвачки і каже, фу. Гуляки. Не треба, не треба, не треба так сильно розкапувати. Сідай, ти кажи, я хочу теж сісти. Вилазь, вилазь, зайка. Снімати. Дитина десь тут звалиться. Тепер сідай, держися і не сильно її так катай. Знаєш, ти їй подобаєшся. Якщо усміхається. Ляльку. І ти хоче мама покаталася. От ми сьогодні проводимо наші вечорами. Вечором. Спасибо, що були з нами. Покаталися з нами, прогулялися. Всім бай-бай!